Поговорили про те, як готуватися до літа, як на ньому відпочивати, який купальник обрати. Ми з Максимом вже пробіглися по всіх трендах. І залишилося тільки одне – підготуватися правильно до пікніку, тому що мені хочеться, знаєш, вийти на пляж не просто позасмагати, а зібратися у компанії друзів і зробити цей відпочинок максимально таким, щоб він запам'ятався. Коротше так, ти не панікуй, бери свій купальник, готуйся до пікніку, а для того, щоб тобі було легше готуватися, ну і, звісно, вам, наші шановні глядачі, ми запросили до нас у студію Людмилу Гончару, дієтологиню, яка підкаже нам, що потрібно на пікніку їсти. Доброго ранку! Доброго ранку! Пані Людмила, хочеться одразу почати з такого запитання. Чи правда, що в літню пору набагато більше отруєнь у людей? Харчових? Да, це дійсно так, тому висока температура, і, відповідно, бактеріальна мікрофлора не дрімлять і швидко розмножається. І це правда. Тому треба бути дуже акуратними і осторожними. Пані Людмила, хочеться також уже по гарячим слідам продовжувати цю тему. Підкажіть, будь ласка, які продукти не слід вживати, коли на вулиці тепло, щоб уникнути отруєння харчового? Всі продукти можна употребляти, якщо вони правильно хранились. Якщо ви їх не возили в машині при такій жарі без кондиціонера повністю закритими, то всі продукти можна употребляти. А якщо ви зібрались на шашлик, який буде в 3 часа дня, а ви загрузили машину в 9 утра і все плотно позакривали кришками, то я вже не рекомендую використовувати це м'ясо для шашлика. Тобто дуже важливо правильність хранення продуктів для того, щоб вони були для вас полезними. А давайте також поговоримо про сезонні фрукти, тому що зараз на прилавках багато і овочів, і фруктів, і одразу хочеться придбати всі ті смаколики. Чи безпечно це зараз? Ну, якщо ми говоримо о фруктах і о ягодах, яких на сьогоднішній день багато, це і клубника, і черешня, і інші, да, то просто треба пам'ятати о кількістях. Вибираємо, звісно ж, неповріждені ягоди, без якихось грибкових змінень, бактеріальних і так далі, тобто без слідів гниєння, щоб ягоди були чисті і красиві. Вот, моємо їх обов'язково перед употребленням. І просто пам'ятаємо о кількості, тому що там содержать сахара, и в любом случае это будет нагрузочно для поджелудочной железы, если порция будет больше, чем 300-500 грамм. То есть учитываем просто количество ягод и фруктов и сезонных овощей. А, конечно, их употреблять лучше всего в сыром виде, потому что они нам отдают все свои витамины и минералы, которыми они насыщены. И мы, конечно, их убираем себе, если мы... Пані Людмило, хочеться також от про українські національні традиції. От не їв ти цілий рік той шашлик і не думав навіть про нього. Прийшло літо, поїхав на пікнік, наївся того шашлику, наче з голодного краю приїхав. Потім ще люблять продовжити там пивка для ривка, так, трішки алкоголю додати. От як все ж таки правильно вживати шашлик і, можливо, його поєднувати саме з алкоголем, аби потім не прокинутися в лікарні? Ну, во-первых, его очень важно мариновать не в майонезе, не в сметане, не в кефире, а просто в специях, с зеленью. Употреблять, если вы не ели год шашлык, то максимум 250 грамм на один прием пищи и больше нельзя. И 4 часа нужно делать перерыв и просто в перерыве пить воду, больше ничего. Ага. Соединить с алкоголем, то, конечно, это нет, максимум, сколько позволит, потому что алкоголь именно с мясом и с рыбой в тех количествах, в которых это выпивается, в общем-то, у нас, это неприемлемо категорически. Максимум 50 миллилитров вина. Это максимум. Тобто ви зараз, знаєте, розірвали шаблони усім, хто збирався на пікнік на цих вихідних? Я, по-моєму, шаблони все время розриваю, а вони не розриваються. Хочеться сказати, подолати нас неможливо, так, з нашими правилами відпочинку. А давайте все ж таки перейдемо від дорослих до дітей. А коли ми збираємося з дітьми на відпочинок, одразу теж ви думаєте про меню, що краще взяти. І дуже часто малечі, наприклад, окрім овочів, хоче щось по типу бутерброда. Але ми розуміємо, сир, ковбаса, при такій спеції може якби втратити свої позитивні сторони. Чим можна замінити? Що б ви порадили?
Ну, во-первых, всегда берем на пикник воду, а не лимонад. Это во-первых. Ребенку нужно пить гораздо больше, чем взрослому человеку, потому что идут строительные работы внутри организма. А что касается бутербродов, то берем листовой салат с собой, зелень, и вместо хлеба используем лист листового салата, любого, который нравится ребенку на вкус, или айсберг, то есть он хрустит. Да? То есть это очень важно заранее немножко подобрать. Туда нарезаем свежий огурчик, кладем туда грудку курицы гриль или индюшки, которую мы сделали, да, в общем-то, не на дровах. И можем заправить каким-то маслом нерафинированным, оливковым, зелень туда бросить. Почему нет? То есть вот бутерброд готов. Главное — подавать пример, употреблять те же бутерброды, потому что ребенок смотрит на то, что ест взрослый, и, конечно, повторяет. Пані Людмила, хочеться продовжити тему пікніків і шашликів, бо вже дуже, знаєте, так зголодніли, поки говоримо. Ви сказали, що не потрібно маринувати м'ясо в майонезі, сметані, кефірі. Так, а які, на вашу думку, от ще продукти, які просто от необхідно виключити з раціону пікніку? Ну, в принципе, соуса, которые, в общем-то, нуждаются в хранении в холодильнике, а мы их берем на пикник. То есть никакие соусы, то есть не используем, ну, просто специи, просто зелень. Все остальное не подходит. То есть многие берут соевый соус, им тоже пытаются мариновать мясо и так далее. А потом удивляются, почему у них отравление. То есть этого просто не нужно делать. Угу. Даже просто нужно специи, потому что специи содержат вещества, которые еще нам и активируют ферменты, чтобы мы получили не только вкусовые удовольствия, да, но еще и чтобы мясо хорошо усвоилось. Старайтесь просто его хорошо пережевывать. То есть я не против мяса, не против рыбы. Просто его нужно... Угу. Без сыра. Угу. Так, доброго дня ще раз. Хочеться, знаєте, так сказати, доброго дня усім тим, хто збирається на пікнік, і все ж таки зрозуміти для себе різницю. Раніше пікнік це було таке гуляємо, так, щоб аж до рання, щоб було все смакувало, а зараз суспільство намагається бути більш таким здоровим, обирати корисну їжу. Чи змінилася культура пікніку зараз у нашого населення? Чи ви це спостерігаєте? Изменилось в лучшую сторону, потому что люди задумываются все-таки о качестве еды, которую они едят. Люди стали больше ценить то, за что они платят деньги, и очень радует. То есть больше задумываются о своем здоровье, о том, что, ну, в общем-то, от этого зависит их жизнь. Это правда, потому что еда для нас — это структурный материал для наших клеток, и очень важно ее выбирать правильно. Поэтому если вы едете на пикник мясной, берите зелень, берите овощи зеленые, листовые салаты, и оставьте дома картофель и там фрукты, ягоды. Либо если вы едете на весь день, то просто должно пройти 4 часа, прежде чем вы приступите к фруктам, потому что просто будет избыток сахара, вздутие кишечника, и будет все нарушен все ожидания от пикника. Разделите эти продукты друг от друга. Ну що ж, ми вам щиро дякуємо за те, що ви нас проінформували. Тепер, сподіваюся, у всіх у нас дійсно буде добрий день в підготовці на пікнік. Ми все ж таки з користю проведемо час під сонечком та біля води. І бажаємо вам також гарно відпочити і спланувати свій пікнік. Хочеться сказати дякую вам за перегляд цього відео, що обираєте саме наш YouTube-канал і нашу інформацію, і ми обов'язково будемо раді ділитися з вами нею і надалі. Обов'язково підписатися на наш YouTube-канал, поставити палець догори, написати приємний коментар та увімкнути отой самий дзвіночок. Музика.